Святкування Дня Європи у Білгород-Дністровському супроводжувалось різноманітними заходами. У Михайлівському сквері під деревом розташувалась справжня майстерня. Кожен міг взяти участь у вишиванні рушника оберегу, над яким чаклують охочі вже третій рік поспіль. Наша художниця Світлана Андрійовна розробила макет, рисунок нашого рушника. Тобто у нас рушник, ми ні в кого його не копірували, це як буде чисто, тільки наш. Вот. В основному ми використовуємо тут краски нашої іменно Одещини. А у нас в основному це жовте, красне, голубе, тому що у нас море, ось ці ніті. Тому я думаю, що все буде прекрасно і рушник ми вишиємо.